Мої вітання на ютуб-каналі «Сей час». Мене звати Тарас Федірко. І впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, на Авдіївському напрямку росіянам нібито вдалося просунутися в напрямку населеного пункту Степове. Як це змінить ситуацію на фронті та чому ворог послабив свої атаки? Як окупанти намагаються посилити свою оборону на лівобережжі Херсонщини та яких нових успіхів досягли наші військові на Мелітопольському напрямку? Про все це почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб-канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські війська атакували поблизу пойми Піщанівки і мали частковий успіх у лісових масивах на південь від Кринок, де тривають бої. Очевидно, командування противника поки відмовилось від воду в бій на перших позиціях оборони вздовж прибережної дороги Олешки-Нова Каховка, головних сил 70-ї мотострілецької дивізії, а також 7-ї десантно-штурмової дивізії. На даний момент, за словами військового оглядача Костянтина Шавця від 70-ї мотострілецької дивізії, безпосередньо введений у бій лише 26-й мотострілецький полк. Ще один 24-й, ймовірно, діє по напрямку на Підстепне та Піщанівку. Решта частин і підрозділів, ймовірно, зосереджені в районі Клини, Дружне, Скадовка, Петропавлівка. 7-му десантно-штурмову дивізію поки вели у бій по напрямку пойма Антонівський залізничний міст. Є певна інформація про переміщення на цей напрямок підрозділів 56-го десантно-штурмового полку. Решта підрозділів 7-ї десантно-штурмової дивізії, розгорнутих на цьому напрямку, зосереджені, ймовірно, в районі Марченко, Чорна Долина, Магдалинівка, Морозівка. Окрім цього, за даними Центру національного спротиву, окупанти перекинули колишніх бійців ПВК «Вагнер» під Скадовськ. За їхніми даними, вже був розгорнутий табір для найманців. При цьому, як повідомили у Центрі національного спротиву, їх нічим не забезпечують, а всі проблеми в тиловому постачанні повністю перекладаються на так званих волонтерів. Зазначається, що наразі командування російських окупаційних військ визначається щодо подальшого застосування цих бійців. Ймовірно, якщо ситуація для ворога на лівому березі погіршиться, їх відправлять туди для підсилення оборони. Та попри це, поки противник намагається ліквідувати плацдарми ЗСУ дуже обмеженими силами. Але очевидно, що при подальшому негативному для себе розвитку ситуації у прибережній зоні, командуванню противника доведеться наростити свої зусилля на вказаних напрямках. А поки найближчим часом варто очікувати інтенсивних спроб ворога тим, що є, якщо не ліквідувати українські плацдарми, то принаймні їх суттєво скоротити у розмірах, блокувати та ізолювати. В першу чергу противник, очевидно, спробує перервати шляхи матеріально-технічного забезпечення передових українських підрозділів та їхнього поповнення. І це не дивно, що російське командування так сильно боїться нашого просування на лівому березі Дніпра, адже звільнення Олешок та Нової Каховки і створення там плацдарму дало би перспективи витіснити у деякі угруповування російських військ далі в Крим або відрізати їх від забезпечення. Цей плацдарм можуть створити також і для того, аби витягнути значні обсяги російських сил з Мелітопольського напрямку, зокрема з-під Токмака. Це дасть можливість ЗСУ продовжити там наступальні дії та створити серйозні логістичні проблеми для ворога з двох боків. Втім, якщо російські війська зуміють нас відтіснити на правий берег, то вони з дуже високою ймовірністю замінують лівий берег, приміром, як на Мелітопольському напрямку. Щодо впливу погоди на перебіг бойових дій на лівому березі Дніпра, то вона в цілому нічого не змінить, хоча і може створити певні проблеми. Так вважає військовий оглядач Павло Нарожний. Він пояснив, що наразі ми тут діємо невеликими групами по 30-40 військових, без використання важкої техніки, яка б могла б грузнути у багнюці. Втім, можуть виникнути проблеми з артилерією, яка банально може не доїхати до позицій на правому березі і десь застрягти. Але в цілому погода суттєво ситуацію не змінить. За словами військового оглядача Олександра Мусієнка, стратегічний вплив подій на лівобережжі Херсонщини важливий з багатьох аспектів. По-перше, цей напрямок розглядається як можливість перервання російських флангових атак, які тривають на сході, в районі Авдіївки і частково на Куп'янському напрямку. Але видно, що ворог зараз скеровує усі сили на Авдіївку, адже їм важко наступати на сході одночасно по кількох напрямках. По-друге, зараз іде боротьба за ініціативу, яка не припиняється стратегічно, тобто замисел якого командування буде більш вдалим.
сигналом, тому що Росія намагається витягти наші сили на схід, а ми, в свою чергу, не йдемо на поводу у росіян. І наше командування, ймовірно, хоче перетягти їхню увагу, щоб змушувати їх маневрувати цими резервами. Попри це, видно, що окупанти не готувалися до подібних сценаріїв. Тобто ворог розраховував, що всі наші сили підуть на схід і що там буде тривати боротьба як мінімум до весни. А тут наше командування несподівано для ворога зробило висадку на лівобережжі, а тому зберігається інтрига. Щодо ймовірного розвитку військової ситуації взимку, то на думку військового експерта, більшість українських підрозділів буде діяти в активній обороні, яка на певних напрямках буде переходити в локальні наступальні дії. Він зазначив, що активна оборона на те і називається активною, щоб у разі успішного відбиття атак, переходити на певних напрямках локальні наступи і здобувати успіхи. З іншого боку, все буде залежати від того, на яких позиціях ми увійдемо взиму. Зокрема, в районі населеного пункту Копані українські військові знищили російський польовий склад протитанкових мін ТМ-62. Такі кадри зараз ширяться мережею, на них можна побачити, що спершу російський склад виявили наші аеророзвідники, після чого передали координати артилеристам ЗСУ, і вже ті влучно знищили його. А на Мелітопольському напрямку, як повідомили західні аналітики, наші військові атакували на північний захід від Вербового і поблизу Новопрокопівки. І змусили російські війська відійти з тактичних висот у Вербовому та вздовж дороги Новопрокопівка-Пологи. Я зазначу, що звільнення цього села відкриє для сил оборони шлях до сіл Романівське та Тарасівка, які розташовані на трасі Токмак-Пологи. Своєю чергою просування до цієї дороги дозволить перерізати сполучення між цими містами для росіян, і це може вдарити по ворожій логістиці. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, протягом декількох минулих діб, діючи на цьому напрямку угруповування ЗСУ, скажімо так, поставило дещо під сумнів досить розповсюджений нині в експертному середовищі тезис про те, що контрнаступ ЗСУ нібито видохся. І хоча обсяг цієї активності явно не тягне на якісь кардинальні зміни і не перевищує тактичного рівня, але сам факт цього вже свідчить про те, що ставити крапку на цьому напрямку поки зарано, принаймні формально. Зокрема, передові підрозділи ЗСУ мали обмежений успіх по напрямку на село Новопрокопівка, північно-західніше Вербового, а також західніше Роботино. Зокрема, 136-та окрема мотострілецька бригада противника, очевидно, була вимушена покинути західніше Роботино свої передові позиції, принаймні у двох лісосмугах. Північно-західніше Вербового українським передовим підрозділам, судячи зі всього, нарешті вдалося вибити противника з однієї важливої з тактичної точки зору висоти. Українські підрозділи, також діючи вздовж дороги Н-08, очевидно, підійшли впритул до західної та південно-західної околиці села Новопрокопівка. По суті, противник з цього боку продовжує утримувати лише одну лісосмугу південніше від села. Також варто згадати, що на найбільш важливій ділянці в районі Новопрокопівки та східніше неї противник також був вимушений після серії контратак відійти на свої укріплені позиції на першій лінії свого головного рубежу оборони, там, де її ще не подолали передові підрозділи ЗСУ, зокрема в районі двох ключових для цього напрямку висот з відміткою 160 та 170. Очевидно, що ведення у бій на цьому напрямку замість 70-го та 71-го мотострілецьких полків, підрозділів 136 окремої мотострілецької бригади, а також подальше використання командуванням противника підрозділів 70-го, 291-го та 201-го мотострілецьких полків в районі Новопрокопівки та східніше неї не стало особливо вдалим для противника рішенням. Відновити положення по першій позиції оборони західніше Вербового та східніше Новопрокопівки противнику явно не вдалося. Більше того, передові підрозділи ЗСУ, очевидно, знову підійшли до двох ключових висот західніше Вербового. Як бачимо, сенсом крайньої активності передових підрозділів ЗСУ на Токмацькому напрямку є дві речі. Розширення свого вклинення на флангах, а також вирішення питання Новопрокопівки. Росіяни усе це добре розуміють, тому що сили тримаються на тих ділянках першої позиції свого головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим, які вони ще утримують, вимушено концентруючи тут свої основні сили та засоби. Бо очевидно, що альтернатива у вигляді обходу українськими підрозділами самого селища Новопрокопівка зі сходу їм явно не подобається.
Що стосується втрат ворога, то ймовірно на цій ділянці фронту бійці з 53-ї бригади показали, як знищили кілька російських загарбників. Такі кадри зараз ширяться мережею. На них можна побачити, як наш БПЛА з приладом нічного бачення підлітає до російських позицій і скидає на ворога снаряди. Як результат, декілька загарбників стали 200-ми. Також на цій ділянці фронту наші військові знищили ще одного російського солдата. На кадрах можна побачити, як оператор FPV-дрона пролітав дорогу і помітив двох росіян, після чого він змінив курс і скерував БПЛА точнісінько у російських загарбників. Як результат, окупант теж став 200-м. А загалом, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 5 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Окрім особового складу, було знищено 4 гармати, 2 одиниці автомобільної техніки та 1 ворожий човен. А далі ми поговоримо про Бердянський напрямок, де, як повідомили в генштабі ЗСУ, російські загарбники 2 рази атакували в районі Старомайорського. Окрім цього, за словами кремлівських пропагандистів, війська РФ атакували поблизу Новодонецького, але не змогли просунутися уперед. Крім того, противник завдав авіаційних ударів поблизу Урожайного та Старомайорського. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку росіяни понад 22 рази атакували в районі одноіменного населеного пункту та Новомихайлівки. Однак успіху не мали і були змушені відступити з втратами. А під артилерійським та мінометним вогнем опинилося близько 10 населених пунктів. На Авдіївському напрямку ворог продовжує докладати максимальних зусиль для оточення міста. Відтак, за минулу добу окупанти 18 разів атакували в районі Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького та Первомайського. Однак успіху не мали. Як показує мапа Deep State, ворогу нібито вдалося просунутися в напрямку Степового. Ну і таким чином окупанти вже нібито перетнули залізницю і дійшли до околиць селища Степове, тим самим просунувшись на декілька метрів уперед. За словами одного з військових, що тримає оборону в районі селища, ворог продовжує наступати, незважаючи на шалені втрати. Він зазначив, що техніка РФ навіть не доїжджає до Красногорівки. Та попри це вони продовжують штурми, але лише піхотою. Своєю чергою російська артилерія не боїться бити по власних солдатах, адже вони знають, що прийдуть нові. В той самий час у районі Авдіївки російські загарбники дещо послабили атаки. Про це розповів речник Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, минулої доби окупанти за підтримки авіації вели безуспішні штурми у районі міста. При цьому ворог, зазнавши втрат, почав перегруповуватись. Штупун додав, що російські загарбники активізували авіацію. Росіяни скидають на Авдіївку та загалом по лінії фронту 500-кілограмові керовані авіаційні бомби. Він пояснив, що таким чином окупанти намагаються завдати втрат українським силам, поки йде перегруповування. У відповідь на це ми продовжуємо нищити загарбників та їхню техніку. Зокрема, військові 47-ї окремої механізованої бригади показали ліквідацію 3 російських танків. Відповідне відео вони виклали у своєму телеграм-каналі. На кадрах можна побачити, як спершу уражену, але не знищену ще техніку зафіксували наші аеророзвідники, які передали ці координати операторам FPV-дронів, які ефектно знищили ворожу техніку. Також в цьому районі військові з підрозділу Shadow знищили російський автомобіль. Такі кадри зараз ширяться мережею, на відео можна побачити, як наш FPV-дрон наздоганяє автівку і знищує її. Зокрема, ці кадри показують швидкість наших FPV-дронів, які легко можуть наздогнати і перегнати навіть автомобіль. Відзвітували про свою роботу військові з підрозділу Крила 103-ї окремої бригади територіальної оборони, які знищили декілька російських вантажівок з провізією та БК. Зазначається, що спершу пересування ворога виявила аеророзвідка і передала інформацію операторам FPV-дронів, і вже ті знищили ворожі цілі. Розвідники бригади Азов знищили FPV-дронами дороговартісний оптико-електронний комплекс спостереження «Іронія-М». Про це написав телеграм-канал бригади. У повідомленні підкреслюється, що успішне знищення комплексу допомогло позбавити російських терористів можливості збирати інформацію про переміщення техніки або ж особового складу наших воїнів. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 572 російських загарбника.
Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що впродовж доби підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1067 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, було знищено 32 одиниці ворожої техніки, зокрема 2 танки, 14 бойових броньованих машин, 3 артсистеми, 2 протитанкових ракетних комплекси, 7 БПЛА, 1 автомобіль та 3 одиниці спецтехніки. А за тиждень загалом на всіх напрямках ЗСУ знищили майже 7 тисяч російських військових. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк. Крім того, суттєвих втрат ми завдали озброєнню російських військ. Йдеться про 744 одиниці знищеної військової техніки РФ. Зокрема, це 65 танків, 120 бойових броньованих машин, 184 артилерійські системи, 14 реактивних систем залпового вогню, 10 установок протиповітряної оборони, 214 одиниць автотехніки та 31 одиницю спеціальної техніки ворога. Варто додати, що без захоплення Авдіївки неможливе виконання однієї із заявлених цілей російського вторгнення – повна окупація Донецької області. Не виключено, що поставлено завдання зайняти місто за будь-яку ціну, незважаючи на втрати. До того ж, росіяни, вочевидь, хочуть це зробити до виборів у березні 2024 року, щоб укріпити підтримку Володимира Путіна. Ворожим генералам абсолютно байдуже, яких ресурсних втрат вони зазнають. Для них вкрай важливо відтіснити сили оборони України подалі від Донецька. Створити навколо нього зону безпеки. Відстань між Авдіївкою та Донецьком близько 15 кілометрів. А це означає, що поки наші сили там, завжди буде загроза для окупантів. Не дарма ж вони стягнули підрозділи щонайменше 3 загальновійськових армій, сумарно до 40 тисяч осіб. Росіяни намагаються оточити місто з флангів. Між північним та південним наразі близько 7 кілометрів. Через цей коридор йде вся логістика захисників Авдіївки. Причому асфальтована дорога там лише одна. Вона проходить через село Орлівка. До неї від крайніх позицій приблизно близько 3 кілометрів, і частково дорога перебуває під вогневим контролем окупантів. Інші шляхи – це ґрунтовані дороги, які в період дощів стануть важкопрохідними для техніки. Осіннє бездоріжжя може створити наступальним силам великі проблеми, оскільки темпи просування безпосередньо залежать від перекидання техніки та особового складу. Тому є думка, що нашим силам достатньо протриматись, доки дощі не розмиють дороги і унеможливлять масштабний наступ на Авдіївку. Втім, як зазначив Владислав Селезньов, погодні умови негативно позначатимуться і на діях української армії. Він нагадав оборону Бахмута, коли ґрунтові дороги, якими йшло постачання нашого гарнізону, перетворювалися на болото і наскільки це ускладнило логістику. Що буде цього разу? Перспективи оборони Авдіївки залежать від ресурсних можливостей нашої армії. Якщо буде достатньо артилерії та боєприпасів, ми продовжимо знищувати ворожу піхоту та бронетехніку. Якщо ні, будемо змушені проводити маневрену оборону, відступати та вживати інших заходів, насамперед спрямованих на збереження життя наших військових. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко називає захоплення Авдіївки як міста та плацдарму для подальшого наступу другорядною метою. Головна ж, росіяни бояться наших дій на лівобережжі Херсонської області та хочуть відволікти сили з південних напрямків. Але для росіян все розвивається не надто успішно. По-перше, за словами Мусієнка, окупантам завдано тяжких втрат, особливо в техніці. По-друге, атаки успішно відбуваються. А по-третє, поки не видно, що ЗСУ задіяли тут великі резерви з півдня, і це руйнує всі плани ворога. А далі ми поговоримо про Бахмутський напрямок, де, як повідомили західні аналітики, російські війська продовжили штурм поблизу Бахмута, але не досягли жодного підтвердженого успіху. За даними Інституту вивчення війни, російські війська безуспішно намагалися відбити позиції біля залізниці поблизу Кліщіївки, маючи на меті захопити домінуючі тактичні висоти. Для цього РФ використовує різні типи живої сили, включаючи мобілізованих, рядову армію та контрактників. Те, що російські війська активізувалися в районі Бахмута, підтверджує і командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Втім, він наголосив, що сили оборони України діють професійно, відбуваючи всі російські атаки. Своєю чергою начальник служби зв'язків із громадськістю сухопутних військ Володимир Фітьо заявив, що окупанти на Бахмутському напрямку стояли в обороні, але тепер намагаються штурмувати. Втім, за його словами, в ЗСУ бачили, що противник готується до цього, а тому теж підготувалися. Фітьо підкреслив, що основне завдання ворога
ворога не дати нам просуватися. Для цього ворог продовжує перекидати свої підрозділи на Бахмутський напрямок. Окрім цього, вони планують далі посилювати свої спроби наступу. Про це заявив вже заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін. Він зазначив, що активізація ворога на цьому напрямку не була новиною для військових, адже вони спостерігали за тим, як вони накопичують сили. Жорін також розповів, що на даний момент тривають досить важкі та активні бої. Ворог намагається знайти слабкі місця в обороні ЗСУ, та попри це ситуація наразі тут контрольована. Зараз росіяни задіють на Бахмутському напрямку тактику відступити, а потім агресивно атакувати зайняті ЗСУ позиції. Про це заявив голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко. За його словами, Бахмутський напрямок важливий для РФ у політичному сенсі, оскільки Авдіївка для росіян не виправдала себе як швидка операція, яка повинна була довести силу російської зброї, вони вирішили потроху переключити свою увагу на Бахмут. При цьому Тимочко підкреслив, що у ЗСУ зараз є практично всі шанси взяти Бахмут в оперативне оточення. Якщо нам це вдасться, то у кліщах опиняться від 10 до 15 тисяч солдатів РФ. І тоді буде питання для керівництва РФ – виводити їх, застосовуючи додаткові сили, або залишити цих людей там. Крім людських жертв, втрата Бахмута для глави Кремля Володимира Путіна буде великим репутаційним ударом. А от що стосується втрат ворога на цьому напрямку, то тут за минулу добу воїни ЗСУ ліквідували 140 окупантів, понад 28 одиниць техніки росіян, з яких більше 10 артилерійські системи. Зокрема, воїни з підрозділу «Шеду» показали, як знищили російську вантажівку з провізією та особовим складом. Такі кадри зараз можна побачити в мережі. На них наш впівдрон влучає точнісінько у двигун вантажівки. А далі ми поговоримо про Лиманокуп'янський напрямок, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська продовжили наступати вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Креміна. Але жодного заявленого чи підтвердженого просування не зробили. За даними Генштабу ЗСУ, ворог за підтримки авіації 12 разів атакував в районах Синьківки, Петропавлівки, Іванівки, Кислівки та Новоєгорівки. Однак жодних бажаних результатів окупанти не досягли. За словами начальника служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимира Фітьо, значно збільшилась загальна кількість обстрілів з боку РФ. За учора їх зафіксовано 808. Проте українським військовим все ж вдалося ліквідувати 198 загарбників. Загалом же за минулу добу на даному напрямку було знищено 48 зразків військової техніки окупантів, серед них 8 танків та 4 бойові броньовані машини. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.